Кримського державного університету безпеки життєдіяльності на засіданні 22 грудня 2015 року протокол номер 4 ухвалила за значний внесок у розвиток відомчої освіти і науки присвоїти почесне звання почесний доктор, доктор хоноріс кауза Львівського державного університету безпеки життєдіяльності, заслуженому діячеві науки і техніки, доктору технічних наук, професорові Семераку Михайлу Михайловичу. Імені вченої ради вітаю вас з цим високим надбанням. Я думаю, що це, в першу чергу, історична подія для університету, а потім вже, напевно, для вас, але ви є надбання університету, тому ми усі вас сердечно вітаємо, пишаємося вами. Давайте спочатку покажемо для історії, візьміть одною рукою. Писати програми, отримувати якісь результати, нехай навіть маленькі, і обов'язково туди залучати молодих людей. І друге, яке було виголошено, те, що Михайло Михайлович підготував 6 молодих науковців, і двоє, маємо надію, найближчим часом вийдуть із-під пера. Оце такі дві задачі, якщо можна наголосити, в царній діяльності, яка називається наукова і науково-технічна діяльність. А загалом, якщо дозволите, від вашого імені, від себе особисто, привітаємо Михайла Михайловича з тим, я рахую, високим досягненням до усіх тих заслужених, які виголошувалися. Те, що номінується, чи називається в нас доктор хоноріс кавза. Побажаємо йому добра, здоров'я, усіх земних щедрот і многія, і благе літа.